Простеля до нашої студії вже завітали Денис Маляка, координатор проєкту «План сталої міської мобільності Миколаєва» та Оксана Мірошниченко, соціолог. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Отже, проєкт «План сталої мобільності Миколаєва». Що це таке? Яка його мета? Розказуйте. Ми є представниками компанії «Аплюсес Україна», яка на замовлення виконавчого комітету Миколаївської міської ради розробляє план сталої міської мобільності. Mm-hmm. Ну, якщо коротко, то основні цілі – це підвищення безпеки дорожнього руху, тому що в нас дуже погана ситуація з безпекою дорожнього руху в місті, а також оптимізація мережі громадського транспорту, тому що насправді в нас в місті, ну, всі знають, що десь пусто, десь густо, як то кажуть. Тому треба науково обґрунтувати на основі досліджень та сучасних технологій, як правильно цей транспорт треба направляти. Тому що, на жаль, на сьогодні рішення приймаються чисто суб'єктивно, без будь-якого обґрунтування. Але щоб це було, щоб ці заходи були ефективними, їх треба обґрунтувати. Тому в рамках цієї роботи ми розпочинаємо масштабне, я б сказав, соціологічне опитування серед 5 тисяч мешканців жителів, і тому дуже важливо, щоб жителі допомогли нам в цьому. Так. Я передав би слово Оксані Мірошниченко. Так, обов'язково. Зараз дамо слово. У мене таке запитання. От ви кажете, що буде соцопитування, 5 тисяч людей, і ми будемо з'ясовувати, хто куди і навіщо їде. Як це опитування буде відбуватися і чому саме 5 тисяч людей? Невже цього буде достатньо для того, щоб втілити в план ось оцю масштабну глобальну схему, яку от ми задумали з вами, так? Як це буде відбуватися? В принципі, в попередніх практиках виявилося достатньо, що опитується більше 1%. У нас населення майже 500 тисяч, відповідно 5 так, тисяч зрозуміло, людей. Зрозуміло. Вибірка буде по різним районам міста. У нас місто розбивається на такі маленькі мікрорайончики, навіть менше, ніж адміністративні райони, і ніж загальні такі мікрорайони. І з кожного цього мікрорайону буде вибрано якусь квартиру або будинок, який буде опитано. Тобто ця вибірка будується зараз. І зараз ми чекаємо інформацію від міськради з приводу населення, щоб це було більш точно і більш детально, сподіваємося, що ми її отримаємо. І, в принципі, у нас дослідження буде проводитись, починаючи з завтрашнього дня, завтра будуть пробні опитування, і з середи вже повноцінно. Що ми кажемо під проханням допомогти, тобто, ясна річ, що не кожен потрапить в це дослідження, але якщо раптом до вас постачали соціологи, вони скажуть, що вони представляють так, це дослідження. Так, людей от налаштуємо, які ви будете ставити запитання, і як мають, що мають відповісти люди на ці запитання? Ну, сказати, що мають відповісти люди, це ні, сказати замість. Але мається на увазі, що і людей будуть питати про якісь загальні речі, тобто загальні питання щодо ставлення, щодо задоволеності громадським транспортом, маршрутками, ситуацію на дорогах. Будуть окремі серії питань щодо переміщень минулого дня. І от, власне, від цих відповідей залежить, наскільки потім детально буде розроблятись мапа цих переміщень. Це, звісно, буде анонімізовано. Звісно, прибираються всі прізвища і чіткі адреси. Тобто кожна відповідь буде кодуватися, як оці маленькі мікрорайончики. Я зрозуміла. Тобто люди не мають переживати, що вони розказали, де вони живуть, або де вони працюють. І... Або яким транспортом дістаються. Тобто, яким транспортом важливо, це якраз буде лишатися, тому що нам важливо це знати, чим саме. Таке найактуальніше, найцентрове таке питання, ось саме визначити, що як їдуть. А розкажіть, як будете поліпшувати, можливо, після того, як от проведете опитування, дізнаєтесь результати, можливо, вже є якісь наработки, вже що знаєте про райони, чи як буде далі, що буде після цих опитувань? Після цих опитувань у нас ми паралельно збираємо дані соціально-економічної статистики, які дозволять нам поширити результати опитування на райони. Тобто ми матимемо характеристики певних районів і будемо розуміти, де у нас основні робочі зони, і за рахунок даних з опитування ми будемо знати, наскільки сильний поток туди йде. І це за рахунок спеціальних формул буде розтягнене на все місто і потім покладене в основу розрахунків транспортної моделі. Транспортна модель – це такий інструмент, який дозволятиме потім мати чіткі цифри щодо прогнозування. Наприклад, хтось запропонував, а давайте введемо маршрут, більше маршрутів по Великій Морській. Ми вводимо в транспортну модель певну траєкторію і рахуємо, як тепер розподілиться потік людей. Тобто, і можемо отримати дані в аргументацію, так чи ні, чи, скоріше, певні характеристики, які будуть. Зазвичай ці рішення не дуже прості, тому що є плюси, є мінуси в кожному рішенні. Так, так.
Я б ще додав, що ми в рамках цієї роботи також будемо заміряти пасажиропотік на громадському транспорті з допомогою автоматичних лічильників, які будуть встановлюватися на дверях. От про ці лічильники, давай, от що це більш детально? Як вони? Відеокамери над дверима громадського транспорту, які фіксують, скільки людей зайшло, скільки вийшло, відправляють ці дані на сервер, де вони оптимізуються, і потім можна подивитися реально в годину пік, скільки людей виходить, заходить на кожній зупинці. І ці дані також допоможуть зрозуміти, яка в нас ситуація з переміщенням людей на громадському транспорті, щоб потім оптимізувати мережу. Одразу до вас таке запитання. Ну, ми правильно розуміємо, якихось маршрутних транспортів може не бути, якісь додають, якісь змінюються, там 52-й, 1-й, 43-й, от будуть отакі глобальні масштабні зміни. Правильно? Ми щось відрізаємо, щось додаємо. Так, насправді в місті дуже багато дублюючих маршрутів, і всі вони створювалися просто на основі комерційної привабливості цих маршрутів, а не на основі потреби городян. Тому, звісно, ми запропонуємо місту обґрунтовані прагматичні рішення щодо того, як треба спрямувати основні маршрути. А вже відповідальність міської влади приймати чи не приймати ці рішення, а також закуповувати рухомий склад. Але ми дамо реальний інструмент, на який може покластися міська влада і сказати, що науковим способом це підтверджено і доведено. Тобто ось такі вже результати конкретні будуть, так? Вже можна на них покладатися і потім якось вираховувати. Так. І ще раз, коли будемо мати вже результати, коли ми вже поїдемо, давайте пофантазуємо, новим сучасним транспортом, от приблизно. Ну, паралельно зараз йде робота по залученню коштів на придбання нових тролейбусів і, автобусів. І якщо міська влада матиме успіх в цьому напрямку, то ми допоможемо їм правильно спрямувати ці автобуси. Але багато чого залежить від того, чи вони придбають ці автобуси і тролейбуси. Але ми дуже сподіваємося на це, тому що зараз робота в цьому напрямку йде в комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс». Хочеться спитати, чи можна якось миколаївцям долучитися до цієї акції? Можливо, допомагати ходити опитування робити? Ну, опитування роблять професійні соціологи, але насправді в нас є сайт mobility.mk.ua, а також сторінка в соціальній мережі «Мобільність Миколаєва», де наші жителі можуть активно залучатися, задавати питання і дивитися, як йде в нас проєкт, які в нас новини, і також можуть коментувати і задавати свої питання, щось радити. Це круто. Ми вам щиро дякуємо. Так. Я думаю, що у вас це вийде, що тролейбуси будуть закуплені. А якщо ні, цитую, читаю пункт вашого плану, заходи з популяризації велосипедного транспорту. Тоді буде так. Ми вам щиро дякуємо. Та й нагадайте, до нас завітав. Так, нагадаю, що сьогодні до нас завітала Денис Моляка, координатор проєкту «План сталої міської мобільності Миколаєва» та Оксана Мирошниченко, соціолог. Розказали про новий проєкт по оптимізації. Ми на вас сподіваємося. Так, сподіваємося, що після такого проєкту дійсно покращиться транспортна розв'язка взагалі на дорогах і взагалі на дорогах покращує ситуація. Будемо сподіватися. Дякуємо вам.